На городі, у теплицях чи навіть у квартирах, сьогодні у програмі Жіночий клуб. Ми будемо обговорювати протягом години прямого ефіру про те, як вирощувати різноманітні культури. Це програма Жіночий клуб. Назвати Наталка Коваль. Вітаю вас сьогодні. Гості нашої студії це справжні професіоналки, зокрема такі люди. Наталія Боярчук займається городництвом. Зокрема, вирощує екзотичні овочі та фрукти. Слухайте, можу помилитися в їх назвах піпіан, банінка. Крукнек, ківано, лагінарії, пепіно. Потім обов'язково розкажете, що це. Та Ілона Хвень вирощує мікрогрін. Для цього обладнала справжню грот у своєму помешканні. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Рада, що зголосилися і прийшли, все таки. Перш ніж почати наше обговорення, хочу, аби ми подивилися, що ж саме ви вирощуєте, яким чином, хоча б поглянули фото, ви розкажете, почнемо, можливо, пані Наталі, із вас, що саме на тому фото, тому що справді я плутаюсь, не можу зрозуміти, де яка рослина. Тільки, от, напевне, перше, що з'являється, зараз покажуть нам. От кукурудза, це я розумію, це кукурудза для попкорну, якщо я не так, помиляюся. Так, все вірно. Угу, окей, зараз по... буде багато фотографій, ви розкажете, що і як це люфа. Рослина люфа, З якої можна виготовити мачалки. Оце прям рослина? Так, це рослина, це родина гарбузових. Прекрасно росте в нас на волині. Угу. Зараз буде ще далі фото. Також кажете, люфа. так? Так. Але це вже Це вже готовий продукт. Угу. А оце. Це батат. Це батат також дуже хороша культура. Ще говорять на нього солодка картопля, хоча воно до картоплі не має відношення. Також дуже корисна, солодка в міру деякі сорти. Це в нас на фото гарбуз сорту макаронний варшавський. Так як ви бачите, з нього можна прекрасно приготувати вермишель. Гарбузову. Дієтичні. Яка вона на смак? От з присмаком гарбуза, ні, правильно? Ні, немає присмаку гарбуза. От не знаю, як учені зру вивели цей сорт, щоб позбутися цього насиченого гарбузового смаку. Угу, Далі ще. Ну, це пепіно. Це пепіно. динька, яка вирощується і росте у горщику на кущі. Це родина пасльонових. Прекрасно в нас, в наших широтах росте. Ну, Єдина її така прикрість, важко виростити з насіння. Насіння дуже дрібненьке, треба наловчитись. А так, живуча, один раз виростити, і можна черіночки мати, роздавати угу. і сусідам. Слухайте, це щось таке незвичайне, здається, так. ніби це не рослина, а якась тварина. Це, ні, це вірно, це рослина, це тріхозант. Це в нього всередині, вже коли він дозріє, ось такі. Ну, це не скажемо, що це ягоди, це червона оболонка, покрита оце насіння. Вона смачна, солодка, але тріхозант вирощується заради лікувальних його якостей. Угу, А що саме лікує? Ну, так як я читала в мережі інтернет, це шлунок. Угу, Знову кукурудза. Кукурудза. Так, це кукурудза, цукрова. З таким забарвленням. Сорт чорний ацтеків. Дуже-дуже пізній сорт. Я його обожнюю вирощувати, так як звичайні сорти ранні середні вже відійдуть. Так. А, це знов пепіно, які вже переїхали в кінці жовтня до мене на підвіконня. Все те, що не встигає дозріти на кущі у відкритому ґрунті, воно прекрасно дозарюється. На підоконніку. Угу. А от таким чином виглядає невеличким кущиком? Так, це красавчик ківано. Це Ківано рогата диня. Е -е, вирощується це також ліана, родина гарбузових. Е -е, вирощувати не складно. М -м -м -м. Споживати, правда, треба її вже, як ви зняли з Ліани. Через місяців два тоді воно стає таке яскраво жовте з такою насиченою м'якотю. Угу. І ще одне фото буквально теж розкажете, що це, а це, це, це також бат... Батат, Батак так, він вже був у нас. Угу. Власне, розкажіть, з чого, як взагалі почали тим займатися, з чого все почалося? Почалося. От дивіться, ще є так, одне фото. Так, Це саме з неї і почалося. Це Люфа. Оце спеціально, я так її зрізала, щоб видно було, що це дійсно мачалка, яка в такому величезному огірку. Це в нас мамардіка. Вона подібна трошки до тріхозанта, але е, різна. Так, а це в нас Мелотрія, це найменша динька, така як нігтик. Угу. Це в мене, я так знає, бачите, навмисно нацарапала прямо на гарбузі. Це бенінказа воскова гарбуза. Оце в неї такий віск. О, це рекордсмен по збереженню, гарбуз Фіцефалія. Угу. Лежить більше трьох років. Мої рекордсмени ще з 2019 року присутні ще гарбуз зо 30 штук. Угу. То власне, розкажіть, як почали займатися, Кажете, почалося все з люфи. люфи. Так, е от, Дуже давно придбала я люфу на ринку ну, так, для використання. Коли є, вона розмокла, я всередині замітила там те насіння. Ну, І, відповідно, стало цікаво, що, яке там насіння є. Я я звідти... ні? ні, я, я його не... звідти не вирощувала. Я його достала, роздивилась. Потім задалось питання, що це таке, і чи можна його використовувати ну, на городі посадити. Порившись в інтернеті, це все прекрасно я вичитала, що це родина гарбузових, Ліана, прекрасно можна виростити на волині через розсаду, так як в неї період дозрівання дуже довгий, саме щоб отримати волокно. Угу. Цю рослину можна і споживати, тобто в зеленому вигляді, в молодому, правильніше сказати, вигляді. Її можна смажити так, як кабачки. Вона дуже смачна, не гірчить, не має ніякого присмаку. Але для чого посадити доцільніше? Кабачок ми і на городі можемо взяти і посмажити. А от виростити дійсно для побуту це прекрасний скраб для тіла, натуральний, без він не вона настільки міцна. Що її ну, взагалі в апріорі mm -hmm. не можна розірвати. Як давно почали займатися саме ось цими екзотичними рослинами? Так, так як це родина гарбузових, вже тоді вникаєш. От переважна вся моя колекція це родина гарбузових. Та сама мелотрія, оці малюсія mm -hmm. динячки – це також родина гарбузових. І тоді, як вже вбиваєш в, посук, в пошук родина гарбузових екзоти, то там море їх, просто море. А скільки часу це? П'ять років тому, сім-десять? Ну, років сім, це точно. Це точно я почала вже так сильно вникати в ці екзотичні рослини. Але і до цього ви також вирощували займатися так, ну, звичайними своїми городніми справами, так як будь-яка жінка, яка хоче прогодувати свою родину натуральними, скажімо так, кормами. Пані Олі, тепер питання до вас: як ви почали вирощувати зелень? З чого у вас все почалося? Почалося з 19-го року, початок 19-го року, просто якось захотілося мені попробувати виростити. Я, в принципі, не мала особливого уявлення, як його правильно вирощувати. Ну, щось там читала в інтернеті. І думаю, з насіння в мене був тільки льо і Марля. Ну, а я там на Марлю посіяла, воно якось зійшло, нормально, і потім якось ну, почала вже ну, цим більше цікавитися. І якось ну, одне насіння купила, друге купила. Спочатку це все було тільки для себе, для сім'ї. Потім, як завжди, там закинула фото в інстаграм, почали цікавитися, запропонувала одному закладу. І якось от воно отак. Вже крутилося, да. так? Зараз також подивимося, які, власне, мікроглі... який мікрогрін ви вирощуєте. Це, я так розумію, на якійсь канапці, правильно? Так, да, да. це хлібець, тут цибуля і амарант. Угу. Аж зверху це авокадо і кремсир. А, я так. <ріст> <ріст> а це мікс. Тут є і амарант, і редис, і цибуля, горох. Угу, такі тобто, Так. Да. Це сердечко, воно правда, в нас трошечки обрізалося, з мікрозелені. Це з гороху О, чи. Так горох вусатий, так. Мені здається, На що. смак, як горох, справді, молодий горох. Тут буряк теж мікси такі. Що ваше я улюблене? Улюблене соняшник. Саме улюблене це в мене соняшник. Це, я так розумію, у вас вдома отак так, облаштовано? Так, для та, того. Ну, все, все почалося з підвіконня, потім підвіконь стало мало, і просто вже виділилась Тут кімната. Під світлом, так, правильно? Так, обов'язково, воно... так. А так просто без світла воно без не, не виростає? Воно буде витягуватись, воно не буде мати зовнішнього вигляду, воно буде жовте. Ну, це не буде мікрозелень. Воно буде не красиве, не естетичне, не смачне на смак. Це якась ще рідина з мікрозелені. Так, це смузі. Просто це... перебувати горох, різне? Горох, ківі, зелене яблуко. Це також горох. Ні, це, це не, горох. не горох, це рукола. А рукола на смак маленька як, як велика, так? так. Ось ще одна канапка. Тут вже точно з горохом. Ні, це е, редис <смі> дайкон і цибуля. Мені подобається горох, тому я постійно кажу е, з думкою, що от, то він. Тут також видно, що як а. це в кімнаті розташовано, що на нього от є певне освітлення, яке. Ну, просто в літній час, коли денне світло, природні довший день, то можна не досвідчувати так. А, наприклад, коли вже день зменшується світловий, то обов'язково треба досвідчувати. Я знаю, що у вас є маленька дитина, як ви це встигаєте? Бігаю по хаті, дитина, город, дитина, замовлення, город, гуляти, садочок за старшим, ну, їсти приготувати. Ну, мені чоловік допомагає ще. Я б сама не справилась без чоловіка. Він замовлення розвозить, таке купляє, що потрібно, ну, такі більше така тяжча робота щось принести, mm -hmm. посилки забрати. Скажіть, пані Надалю, як ви все встигаєте? Ми говорили з вами перед ефіром, ви казали, що понад 50 сортів одних помідорів. Ні, Понад 50 сортів гарбузів. Гарбузів, Так. так. а помідорів в мене 260 сортів. Це лише що я в цьому я році, лише, що я в цьому році висажу. Висадила вже вірніше. Як встигаю? Ну мені попроще, в мене вже сини дорослі. Так само аналогічно мені дуже допомагає чоловік Микола мій, дуже йому вдячна. Всю таку не не жіночу роботу. Тобто виграти, підготувати, привезти, завести. Син Сашко допомагає мені закупитися ґрунтами, так я ж не купую ґрунт, там, 10 літрів, величезні мішки. Посилаю сина, все привезуть. Те, що мама попросила, все зроблять. Треба купувати спеціальний ґрунт. Ми дійшли до цього, не підходить так. той який Ні. Е, в нас. Ні. Ні, просто піти накупати. Грунту з городу і виростити якісну, здорову розсаду не вийде. не вийде. Я свої ґрунти змішую сама. Ніколи не купую одного виробника, угу. щоб були два різнотипи. Один виробник щось поклав в одне, другий інше. Збагачую, я так говорю, грунт я золою обов'язково. Цілий сезон я збираю яєчну скарлупу. Це прекрасний такий продукт. Вона довго розкладається, то я її висушую і змелюю на кавомолці, на порошок. І тоді, за сезон, рослина вже отримує всі свої відповідні речовини, які їй треба з карлупи. в меленому. вона дуже добре розкладається. Угу. Дуже цікаво, я ніколи не думала. Я була впевнена, що це на звичайному ґрунті, той, який є Ні. у нас, але зовсім по іншому, і навіть от лайфхаки з е, шкаралупами з яєць також можуть наші телеглядачі застосувати, але от власне кажете, що допомагають, підтримують. А як спочатку відреагувало, от коли ви вирішили, от сказали, буду вирощувати люфу. А чоловік сказав: яка ще люфа? Чи такого не було? Ні, Розкажіть. Ні, такого не було так, як Мені здається, будь-яка жінка. Вона все зробила сама перший раз тихенько і показала готовий результат. І вже тоді біля Люфи з'явилася шачуфа, біля Чуфи з'явився батат, і так пішло, пішло, пішло. Вони в мене вже не дивуються. Як я їх кличу щось продегустувати, вони смірно йдуть. І першу свою думку говорять вони мені. Олю, а наприклад, як у вас окей, спочатку воно було на підвіконні, але коли воно почало займати трішки кімнати, вже майже усю кімнату, що вам на те сказав чоловік? А, ну, чоловік сказав добре, і не тільки чоловік мене підтримав свекор, він мені допоміг це все зробити. З ну, бо я дівчинка, я ну, трохи не по тому. Вот. То допомогли і підтримали. Ну, то, що це класно, це здорово, тим більше, що вони ну, бачать, що це ну, приносить задоволення. І... Ну, класна штука. Розкажіть з чого почати початківцям? От тим жінкам, дівчатам, чи навіть чоловікам, які нас дивляться і хочуть це вирощувати, але от не знають за що взятися. Чи підходить звичайне, наприклад, насіння для того, аби виростити мікрогрін? Чи воно має бути якесь спеціальне? Де його брати, де його купувати? Головне, воно повинно бути не оброблене. Воно повинно бути не оброблене. І якісне, тому що навіть насіння воно вже може містити в собі якісь хвороби, і рослинка виросте ну, погана, буде там зразу вже з чорними плямками якимось. Зазвичай за кордоном насіння купляє, тому що в нас в Україні, на жаль, мало. В сонях в Україні можна купити, горох, а все інше насіння за кордоном тільки, на жаль. Угу. І почати можна для початку. Можна взагалі купити десь мікрозелень, готову попробувати, чи, ну, що, що подобається, Можна там, вам сподобається один якийсь смак і ви захочете щось одне вирощувати. Тому що мікрозелень вона все-таки ну, специфічна трошки, вона не така, як звичайна, зелень. Тому е в інтернеті продаються дуже багато наборів для мікрозелення, таке, що справді можна поставити собі на підвіконня, воно небагато місця займає, і попробувати вирощувати. Питання: якщо у мене вдома є трішечки вати, наприклад, і я куплю на базарі от насіння зеленого горошку. У мене виросте mm. з того чи не виросте? Вату не беріть. Окей, тобто горошок підходить, вата підходить, не підходить. Та, та. Головне, підходить. горох у вас. замість вати ем, можна марлю, але в дуже багато шарів. Або тоді краще піти в спеціалізовані магазини, просто навіть звичайні квіткові, не насінневі, і купити кокосовий субстрат його додати води і у вас вийде готовий субстрат, на який ви можете вже це насіння посадити. Угу, Тобто таким чином, так. гаразд, порадьте також телеглядачам вже і ви, пані Наталю, з чого почати вирощувати екзотичні такі рослини, з чого варто починати і що перше б ви посадили. Ну, Починати будь-яку справу треба з вивчення інформації. Про ту рослину, яку ви хочете почати вирощувати. Звісно, не братися за все абсолютно, попробувати з декількох. Ну, Якби я би починала, я би так само почала з тої самої Люфи, наприклад. Або з ківану. Це е родина, як я вже повторююся, гарбузових прекрасно проростає на сінечко, е посіяти. Точно так же, як і огірки на розсаду, і висадити в ті самі терміни, як і огірочки. Єдине, що для них треба ем, опору. Без опори ці рослини будуть мати неякісні плоди. Опора це тобто поясніть, так як для помідорів, а, правильно? Ні, ні, для помідорів підійде, ем, як ми кажемо, в народі тичка. А от для в'юнких рослин потрібна арка або шпалера і натягнута огіркова сітка. Де вони мають вусиками зачеплюватися і mm -hmm. плестися таким чином? Ну, і наскільки я розумію, все одно має бути той спеціальний ґрунт. І ну, На початках ви ж розсаду хочете зробити дуже якісну, хорошу, має бути ґрунт. Я вам так скажу: деякі. Огородники обходяться без цих всіх маніпуляцій, але в майбутньому все одно потрібно, вже як ви пересаджуєте, ту лунку, куди ви переносите свою розсаду, та точно так же заправляти. Без цього нікуди. Ну, На пісному ґрунті важко щось виростити достойне. Добре. От. Наважився хтось з наших телеглядачів, або от я ще вирішу цього року щось таке посадити, посаджу, і в мене не вийде. І от ті невдачі дуже часто, мені здається, стають причиною того, що люди думають не моє, значить не буду. Ну хотілося б спробував, не вийшло. Чи у вас все виходить з першого разу, чи було щось таке, що не проростає і все. Пані, ну, звичайно, і такі випадки бувають, що от закупили насіння і от не проростає, як ви кажете, і все. Це і... найчастіше через неякісне насіння. Так. Так Так як ми вже ну, з колегою скажімо, так займаємося давно, то ми вже ну, руку набили, як його проростити, що треба з ним зробити, які маніпуляції. І якщо ж навіть після наших мінь воно не проростає, це лише поганої якості насіння. Тому, коли я шукаю якийсь свій майбутній екзот, я його намагаюсь принаймні придбати в декількох місцях. Угу. Щоб посадити і щоб справді так. зрозуміти, чи він проживеться так, чи ні. Так, так, тобто це так. також може бути лайфхаком для наших телеглядачів, аби вони от не сподівалися на якесь одне насіння, да. а пробували кількість. Все вірно. Да. Так. Да. Угу. Окей, тепер ж питання до вас, пані Олю, От не проросло, що далі? Чи завжди проростає? Ні, не завжди, звичайно, не завжди. І навіть буває, що в тих постачальників, яких ти береш насіння постійно, і буває якась партія, ну, ну не те. Ти бачиш, що не те. Ну нічого, воно стимулює навпаки якісь невдачі. ну Того, що займатися тільки часу і там кидати справу свою, яка приносить задоволення, це. Ну, навпаки, конкуренція, вона теж запалює якийсь азарт здоровий. І невдачі, ну, та в кожного є невдачі. Я не знаю таких дівчат, жінок, які займаються своєю справою, і в них все ідеально. Такого не буває. Ну, Це вам таку картинку можуть показувати, що в когось ідеально. Аби це все було все так легко, то кожен би екзотичні фрукти вирощував. Все вірно. Ну, Це так здається, та що там? Так само та мікрозелень, боже, що там взяла, там покидала та й все. Ні, кожен займається тим, чим він має займатися, і що справді його. От ви кажете про конкуренцію. Багато людей займаються, от, власне, вирощують мікрозелень. Чи не дуже? Розкажіть про це. Чи зараз звичайно? мені здається, якась така тенденція з'явилася от саме на мікрогрін, чи, чи ні? Є конкуренти, звичайно, і коли там починаєш любу справу, то ну коли ти хочеш цим займатися, справді і щоб це тобі приносило якийсь прибуток, то ти вивчаєш ринок і дивишся. І ну, дивитись на своїх конкурентів це нормально, тому що здорова конкуренція, це це ну це класно, справді. Тому що ти можеш подивитися, що є в них, і запропонувати можливо ну альтернативу, можливо, щось нове, якісь нові послуги надати. Угу. Uh. Якщо говорити от про екзотичні е, рослини, ви казали про те, що е, ще поле неоране, так би мовити, і що ще дуже багато недослідженого. І що ви в деяких в певній мірі є е, першопрохід, е, ну тобто людина, яка вперше це робить. Що можете сказати, чи у вас є багато конкурентів, чи ні? Ну, не можу сказати так, що є багато конкурентів, не можу. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, як на мене, немає недостойних рослин. Просто їх треба добре вивчити і протестувати, і це все людям розказати. Тоді всі будуть з задоволенням вирощувати, знаючи вже що це таке. Дуже мало інформації в нас є за ці рослини, і треба ну от комусь як ви кажете, першопрохідцям, треба це робити. Вчитувати, пробувати, помилятись, виправлятись, і тоді вже готовий продукт демонструвати, скажімо так. Ви вже частково згадували, що для вас ваша справа є і бізнесом заодно. Наскільки складно зробити з того от якусь таку прибуткову справу? Чи це можливо і чи варто взагалі починати це робити? Ну. No, mm... Коли ти починаєш любую справу тільки і за грошей, то мені здається, що це одразу провально якось. Ну, того, що ти повинен м -м, любити і хотіти це. Того, що якщо ти робиш все з позитивом, воно справді навіть у рослини таке враження, що вони відчувають все. Коли ти все робиш навіть через якісь невдачі, там, труднощі, то воно все вийде. І бізнес, ну, так, прибутковий. Прибутковий і... Ну, якщо все з толком грамотно робити, спочатку не розраховувати на якісь великі там обороти, дивлячись, звичайно, в кого які можливості вкласти в це все. А Якщо ти просто починаєш, наприклад, як я, ну, просто те, що було вдома, і там з тих коштів сімейного бюджету немає такого якогось капіталовкладення цей, в цю справу великих, що там все закупила, і там зразу починаєш робити по чуть-чуть, по чуть-чуть, отак. Тому що навіть можливості ці самі стілежі, лампи, насіння якісне, не одразу можна було. Зважаючи на те, що є там е, е, тоді ще була основна моя робота. Того, що це не, ну, не, не, не просто сиділа в декреті і вирішила чимось зайнятися. Ну, і так само дитина одна була, зараз вже інша. Ну якби Життя просто так вносить корективи, не все так, як хочеться завжди. До речі, ви сказали, що перше, що вирощували, це був льон. Так. Але вже зараз не вирощуєте його, чи вирощуєте, але в менше. Кажете, що не дуже вам подобається саме він. Е, ні, не то, що він, просто є набагато, ну як він класний, як там, наприклад, компонент салату самого, але є набагато цікавіші і. Ну, Смачніші культури, там яскравіші, якісь, так само навіть і заклади. Ну, льон, воно класно, да? але є там фіолетове щось, рожеве, насиченіший смак чогось є. Вигляд той самий зовнішній. Тільки того. Ще що мене цікавить, питання про квіти. Дуже багато зараз в ресторанах є і всяких різних їстівних так. квітів. Чи ви також їх вирощуєте, чи це потрібно якимось іншим методом способом? Ні, це все просто лампи відрізняються. Того, що, наприклад, ті лампи, які підходять для мікрозеленів, там інший спектр буде для цвітіння квітів, і вони можуть просто перестати цвісти вас. Ну, всього на всього. А ви самі Квіт... пробували чи ні? Квіти вирощувати? Ну, поки і що в, в мене місце? все, що вільне місце є, то в мене щавель зростає, а квіти ще мені треба стіла доставити. Щоб не і лампу. Лампу і лампу зі да. спеціальним спектром. Да. Теж ніколи не знала. Слухайте, в мене тут вечір відкритті. Виявляється, треба купувати ґрунт. Можна використовувати шкаралупу для яйця. От, ніколи в мене мама це завжди шкаралупу збирає теж і золу, попів. Так. Та, та. та, та. Завжди це вірно. помідори підживлює, це вірно. і так само меле. Ну от. це вірно. Слухайте, так. про попіл я знала, от про шкарелу віддає ні. Але все таки повернемось до бізнесу. Розкажіть, наскільки важко в принципі створити цей бізнес, якщо от ну, хоча... е якщо задатись метою досягнути успіху, огородник має поєднувати в собі не тільки навики огородництва, так само фотографа, так само письменника теж повинна це все сфотографувати гарно, описати, ем, мати дуже хорошу пам'ять, кого ти вже фотографував, кого ні. Потім це все понаходити, з, скласти до докупки. Отаким От чином, без цих навиків неможливо, мені здається. Це і головне пропонувати людям те. Що люди хочуть і дуже високої якості. Якщо будеш пропонувати аби що, в тебе не вийде ні бізнеса, ні гарного настрою від тої роботи, якою ти займаєшся. Угу. Тобто, все-таки в разі чого, якщо то можна там звертатися до вас, ви щось там або порадите, або розкажете, яке насіння краще, яке гірше, що як можна вам писати. Знаю, що ви обидві є в і в інстаграмі, і в інших соціальних мережах. Там одразу є номери телефонів. Тобто знайти не складно, так, в разі вірно. чого то да. е, можна звертатися. Е, таким чином, власне, ще цікаво і про урожай, і як взагалі відбувається оце. Вирощування рослин, так би мовити. Розкажіть, коли починається сезон? Коли починається сезон? Бо мені здається, зараз кажуть, я сьогодні говорю всім в, нам, в редакції, що будемо говорити там про городництво, садівництво. Вони кажуть, о, класно, саме сезон. Саме сезон чи він вже давним-давно почався? Давно почався сезон. У нас в огородників сезон починається з ранньої зелені. Спаржу візьмемо до уваги. Вона саме зараз. Ще, ну, ніяких овочів немає, а спаржа вже є. Досить перспективна культура в нас в Україні, багато що вже не займаються спаржею. Сезон початий вже. Так само рання зелень. Хто на зиму посіяв, посадив цибульку, вони вже мають прекрасний, шикарний урожай цибулі. Хто під зиму посіяв монголь, руку, вони вже мають цю свою ранню зелень. Угу. Тобто таким чином, для мікрозелені сезону немає. Чи є десь трішки? Нема. Взагалі це, немає. Ні. Це, це, це круглий рік, в тебе є вітаміни, доступ до вітамінів. Так. І, наприклад, насіння десь також немає складнощів знайти в взимку, наприклад. Ні, немає. Ну, і завжди є. Немає. Ну, Хіба що закінчиться в твого постачальника, тоді тобі придеться чекати, ну, того, що якщо ти вже маєш перевірену якусь. Точку, то ти не будеш шастати типу по-інших, не будеш. Ви кажете про користь від мікрозелені, можна е, одразу от отримувати. Власне, розкажіть, е, всі кажуть про користь, е, що потрібно їсти, що, от, наприклад, е, е, горох, аби отримати ту користь від мікрозелені, потрібно його з'їсти в, в рази більше, там цілу Ні. тарілку. Розкажіть Ні. про Ні. Е, е, ну, перше, це немає, не повинна бути муштра. Тому що коли там. Е, Треба їсти, бо всі ж їдять, бо там модно ще щось. Ну, Це Це неправильно. Ну, треба їсти те, що ну, розуміти, по-перше, що ти в себе закидаєш, того, що наш організм це не смітник. І кидати туди аби що, ну, це... твоє тіло тобі добром не віддячить. Або тому що в інстаграмі хтось інший це кидає. Та, та, і так. так І само там, наприклад, Дехто може пити там сік пшениці відграс, а декого просто. ну... Ну, зранку йому погано від того соку. тому що Це ну, така досить специфічний він має смак. Хоча дуже оздоровлює організм. Ну і в принципі, я так розумію, що змушувати себе не потрібно, якщо хочеться якоїсь мікрозелені, чи навіть якщо не, не споживати, а прикрасити страву і зробити її от ресторанною подачею вдома. Просто якщо е, там е, канапка якась, покладіть там зіліношку, то салатик так само кинути. Головне, е, ну, сенс мікрозелені не віддавати, не піддавати її термообробці. Дехто деякі... Скептики, як можу так назвати? Вони рахують, що зрізана мікрозелень. Одразу невілює всі свої якості вітаміні, то її треба їсти одразу. Ну дехто, дехто що? так, дехто так вважає, що так краще зрізати і одразу в салат. Та воно ну е, зупиняються деякі процеси в мікрозелені, деякі. Ну але щоб повністю сказати, що е, немає користі з того, я не погоджуюсь того, що власним досвідом я ну для себе. Я знаю і доказала собі, що це не так, Того, що там вплив на організм на то навіть саму шкіру, на шлунок, на травлення зовсім, зовсім по іншому організм працює. Не то, що ти їсиш її, сиш, її ціли, цілий день ту траву жуєш, а просто щоденно включати в свій раціон невеликими порціями. Якщо я не помиляюся і правильно скажу відграс, правильно це та, сік з пшениці. Та. То вам він особисто подобається чи ні? Я пробувала його пити, я не змогла, чесно. Того, що після нього може е, відчуття нудоти бути певно, зранку. Того що, і е, ну треба до цього теж з розумом підходити до вживання таких от всяких штук, смузі. Якщо в тебе є, наприклад, е, проблеми з шлунком, то ну краще ну не робити такого. Яка мікрозелень вам подобається? Соняшник. А ви вже казали, що да. соняшник, так. Сину подобається старшому соняшнику мені, бо вона соковита, така м'ясиста, ну, як соняшник, справді, як націнинка соняшника. Ну, і горох теж почала вже любити бо раніше не було. З любила. того, що ви вирощуєте і зі звичайних, і з екзотичних рослин, от що вам найбільше подобається, що ви от, типу, класно, що я оце для себе знайшла і відкрила. Ну, Для мене відкриття стало це вігна. Що це, це таке? Це родина бобових. Е В'юнка має довжину стручків 80 см. Саме ось цей сорт, мені дуже подобається. Він не волокнистий, він дуже урожайний. Стручок так, 80 так, см. Я намагаюся. Я думаю, отут не, тут не менше. 50 десь. Так, це так. десь 50, тобто отакенний так, стручок. Так, все вірно, все вірно. Є такий сорт квасолі. І в а яка селіна. там Отака? Ні, дуже малесенька, дуже малесенька чорного кольору. Бо, е, що їх багато? Е, ні, в, цьох, в цих 80 см 9-12 насінин. Вони розташовані дуже далеко одна від одної. Е, чим вона мені подобається, вона має неймовірний смак. Вона ніколи не стає, ну хіба вже постаріє, ніколи не робиться волокнистою. Вона така приємна м, на консистенцію. І Превосходно можна заморожувати, маринувати. В свіжому вигляді, то це взагалі для мене якийсь делікатес. Ну, і ще я для себе відкрила це циклантера. Тоже для мене. Знову ж таки, розкажіть, що це таке? Це е, родина гарбузових, вюнка-рослина. Е, циклантера, подібна до гірка, але такі має маленькі колючки. Вона всередині е, пуста. Там знаходиться насінева камера. Чим вона мені подобається, ми її квасили, маринували, як звичайні огірки. Неймовірний смак, хрумка текстура, при заквашуванні не стає м'якою, не розлазиться. І ця рослина вона дуже корисна, в кого є підвищений вміст цукру в крові. Тобто вона споживання цієї культури. Пониж нормалізує рівень цукру в крові. От власне про користь ми вже говорили про певну користь мікрогріну, що його споживають, аби отримати і насититися вітамінами. І також, коли ми говорили з вами, також навіть перед ефіром, то ви казали, що от запитали вас, люди, що там є від е, людям з тукровим діабетом, що можна їсти. Ви взимку знайшли, що так, почали так, вирощувати. Про користь розкажіть, що ще є з рослин корисна і коли потрібно це споживати. Ну, споживати в, в сезон вирощування, заморозити, звісно, можна. Е, на рахунок всіх прохань я підходжу з такого правила: От є попит, я починаю шукати на нього відповідь. Наприклад, От цукровий діабет, що треба людям. Вони ж не можуть все, все їсти підряд. Їм треба відповідно е, щось. Я все сижу цілу зиму вишукую. Наприклад, дехто не, не може вживати картоплю і за вмісто крухмалю. Іменно картопляний крухмальний підходить. Оказується, хто таку картоплю не вживає, прекрасно підходить батат. Є відповідні сорти гарбуз, які мають смак. Не скажу, що виражений картопляний, але вони повністю позбавлені гарбузового смаку і аромату. В них навіть м'якоть такого кремового кольору. Прекрасний замінник картоплі в супах, в рагу. Я от, В мене отакий от підхід. Декору красоти в нас багато. Треба вирощувати таке, щоб з користю. З'їсти, замаринувати, в побуті використати. В мене такі підхід. Скажіть, коли до вас можна приїжджати за тією всією е, смакотою? Хочу сказати, не знаю, чи я так можу казати, але Конечно. коли, коли, коли no. от, сезон же збору урожаю? Mm. Бо я розумію, що з зникрозеленню це кожні десь 5-7 днів, чи чи довше? Ну, в мене особисто просто є графік там збору, там два рази в тиждень, коли я там свіжий зріз зроблю і. А так просто є так само календар там посіяти, того ж, коли ти не посієш в певний день, то ти не збереш в той день, коли тобі потрібно, і потрібно там закладати. Але росте наприклад. як довго? Як яка культура? Якщо це будуть проростки, там ще в мене є пол, бамаш, сочевиця ще mm -hmm. пророщую, то це там три дні займає чотири дні. А мікрозелень, то деякі культури до двох тижнів ростуть. Mm -hmm. Від трьох до двох тижнів. А коли у вас сезон збору урожаю? Ну, такий масовий збір урожаю це буде середина під кінець другої декади літа. Тобто в кінці, червень, липня, в кінці липня вже масово всі томати всі зріють. Ну, Гарбузи не будемо брати до уваги, бо дуже багато є зимових сортів, які дуже довго зберігають. І в них відповідно вегетативний період дуже довгий. А ось бобові. Ранні кабачечки, патісончики, циклантера та ж, мамардіка вже дозріває також. Ну Ківано не беремо до уваги, бо його споживають до Нового року ближче. Збираємо перед заморозками, а споживаємо під новий рік. Скільки гектарів у вас? У мене назріває питання: це гектари, це сотки, і скільки, це, як це виміряти? Ну, Для гарбузових культур дійсно це треба багато поля. В мене особисто це пів гектара, але вони невеликими наділами, по вісім сотих. Ну, так нам наділяли. І мені дуже подобається, що вони в мене в різних місцях. Я mm -hmm. один рік тут сажу, на другий рік там сажу. І щоб сорти не перезапилювалися, їх треба також садити дуже окремо. А от вже вся ця екзотика, томати включно, вони всі в мене біля будинку ростуть. Звісно, біля будинку дуже мало придатної землі. для Але це, це будинок, на... а не багатоповерхівка. Це приватний Так, будинок. Це приватний будинок, і щоб вмістити невміщаєме, скажімо так, це все вирощується на шпалерах. Вверх. Ні, mm -hmm. Микола цього року поробив вже новенькі шпалери, устойчиві, таку прям красоту, красоту. Тобто площа е, вигнати вверх вигідніша, ніж. Е, окей, а готове насіння? Коли у вас купувати? Або в принципі, коли от купувати насіння? Є сезон для насіння? Звичайно. Коли? Ну, Вже е, сезон закінчується у городництва, вже все зібрали. Е, е, сезон насіння починається. Кінець листопада вже починають люди надзванювати. А краще восени купувати чи весною насіння? Бо дуже багато всіх купують весною все-таки. Ну, це за бажанням. Я купую насіння, грубо говоря, круглий рік. Там mm -hmm. я щось знайшла, там я щось знайшла і так прикупляю. Ну, в основному, ви маєте рацію, купують ну, не весною, я... це хибна думка. Масово купують насіння вже. В кінці січня, бо починаємо висівати порей, далі там перці солодкі. Те, що дуже довго треба вирощувати, то купляють. В кінці вже січня. А ви сказали, що можуть якось об'єднатися, запилитися один між одним. Розкажу я теж садівник на балконі. У мене була м'ята і базилік, і в мене стався базилік з присмаком м'яти. Можна давати і до м'яса і зробити з нього чай. Я не розумію як, але в мене от реально базилік м'ятний, він, напевно, десь. Бачите, базилік і, і... м'ята це бджолозапильні культури. Так. Ось та бджола, яка побувала на м'яті, залетіла відповідно на базилік. А от томати і перці це є самозапильні культури, їм не потрібні бджоли. Може статися перехресне запилення, лише, ну, за моїм досвідом, це гіркого перцю з солодким перцем. Якщо вони посаджені mm -hmm. рядишком, тому я не вирощую в апріорі гіркого перцю. Е, бо е, родоначальником є в нас гіркий перець, а вже потім вивели солодкий. Якщо вони рад, рядишком будуть рости, то буде домінувати якимось чином, ну все ж, бджолі не, не заборониш. Якщо бджола залити спочатку на солодкий, а потім на гіркий, гіркий ніколи не стане солодким. А от солодкий вже буде гірким. Давайте ще закінчимо нашу розмову якимись такими е, лайфхаками, так би мовити. От лайфхак від мене глядачі вже почули. Не садіть базиліки, м'яту поруч, бо потім вийде якась одна рослина. А от е, дійсно е, таке, що знадобиться і що, можливо, е, здається звичайним, але от дуже часто люди в тому помиляються, коли вирощують щось. Ну, я би порадила. Людям, в яких дуже маленький клаптик землі, і хочеться ну, чим побільше посадити. Це звернути дійсно увагу на арки, на вирощування вертикально. Mm -hmm. Можна посадити багато культур і більше зібрати урожаю. А на рахунок, на рахунок. Вже забула, що спитали. Ми про лайфхаки в принципі. А, Про лайфхаки, вправі. Ем... Садити вертикально, зруйно. Вертикально, це для того, щоб вмістити дуже багато. Не лінуватися, точно так же збирати ті самі шкарлупки цілу зиму, посушити їх. І це і кошти збереже, і здоров'я додасть вашим рослинам. Ну і ой, багато лайфхаків. Зараз все і не згадаєш. Але от про вертикальне сидіння я теж ніколи не задумувалася. Я думала, що е, буде відрізнятися там врожайність чи ще щось таке. Не буде. Врожайність ще й збільшиться в декілька разів, тому що багато культур е, плоди псуються коли лежать на ґрунті. Навіть ті самі огірочки, е, ті, які ростуть на шпалері угу. і на ґрунті, відрізняється дуже. І в кращу, в кращу сторону. сторону, ті, які ростуть на шпалері, все вірно. Я вам хочу сказати, що навіть ті рослини, в яких є куди витися, вони mm -hmm. дуже довго ростуть. А ті рослини, от я замічала, якщо рослина вже закінчується її місце, куди вона в'ється, вона прикращає свій ріст. Все, їй нема куди далі лізти. А та, яка має чим вище, тим довше живуть рослини. Зрозуміло пані Ще Олів, вам що... один лайфхак чим вище, тим краще. Чим вище, тим краще. Ще тепер лайфхаки щодо мікрозелені. От для тих людей, які живуть, можливо, в квартирах мають дуже обмежений простор, але от хочуть вирощувати. ми вже, ми вже знаємо, що треба починати з якісного насіння, бажано за кордоном. Теж купувати спеціалізовану, я так розумію, там Ватою не можна користуватися. Для мене лайфхак. Що ще? Просто коли ну, вони навіть вже є готові ті набори, і вам людина все вже підібрала, все зробила, вам тільки по інструкції це все висадити. Але якщо ви хочете от прямо самі, то не полінуватись, пошукати інформацію. Зараз в інтернеті доступно дуже багато відкрито інформації, як ну, правильно це все зробити. Або написати мені, подзвонити. Я, ну, до мене дуже багато людей зверталося, просто я їм розказувала, як садити. От, ну... Цілі консультації по телефону. Ну, і це не за гроші, це нічого. це... Ну, Бо лайфхаки, так я знаю. М -м -м, наприклад. Е Лотки, та не обов'язково там якісь спеціалізовані, там обов'язково там якісь лотки, там піддони. Там це може бути звичайний ланчбокс. Е, Оця звичайна упаковка, в яку там тортики складають, чи салатики в супермаркетах накладають. Просто її розрізати пополам, і е, щоб ви хотіли, якщо ви хочете, щоб насіння вас е, е, красиво зростало, було рівненьке і од, ну, однорідно е, зростало, то треба під прес ставити завжди. І ці лоточки ви собі порозрізали, один на один поставили, і так можна любу культуру висаджувати і декілька видів. Сподіваюся, що наша розмова буде корисною нашим телеглядачам, і обов'язково ті жінки, які хочуть займатися городництвом, садівництвом, розпочнуть після нашого ефіру це робити. Нас надзвичайно було мало часу обговорити все це масштабно. Але дійсно, якщо у вас є запитання, тепер ви знаєте, куди телефонувати, звертатися і власне до кого. Дуже дякую вам за розмову. Що Даємно. долучилися сьогодні Надято. до нашого ефіру. Це була програма Жіночий клуб. Мене звати. Наталка Коваль, побачимось.